Військовослужбовиця Збройних сил України, капітан Ольга Поворознюк, ровесниця Незалежності України. Зараз вона очолює службу зв'язків з громадськістю військового гарнізону, який дислокується на Хмельниччині. І її сьогоднішня зброя – фотокамера. Про таку камеру вона, розповідає, мріяла давно. А коли отримала втретє президентську стипендію за наукову роботу в галузі біології, купила фотоапарат. Я ніколи не могла подумати тоді, у 2013 році, що через 10 років фотоапарат буде моїм основним інструментом моєї діяльності. Тому що крім вогнепальної зброї, інструментом, з яким я кожен день працюю, це фотоапарат. Інформація – це зброя. Я вважаю, що інформаційна війна відіграє не меншу роль, ніж війна за допомогою вогнепальної зброї. Тому що інформаційна війна, вона націлена на свідомість людей. Це дуже важливо подавати правдиву інформацію, на відміну від нашого противника, які тільки фейками і видумками і годують своє населення, яке, на жаль, споживає їхню пропаганду. Я вважаю, що Україна перемагає в інформаційній війні. Ольга показує свої грамоти за перемоги в наукових олімпіадах. Ще шкільних років вона займалася наукою. Інше життя. З 6 класу я познайомилася із прекрасним педагогом Зайцевою Тетяною Григорівною, яка мені привила любов саме до біології. У 8 класі я вперше вийшла на державний рівень, тоді зайняла 3 місце. 9, 10, 11 клас я абсолютно перше місце на всеукраїнській олімпіаді займала. В 11 класі представляла Україну на міжнародній олімпіаді в Японії. Протягом шкільних років двічі зустрічалася із президентом України, тоді ще це був Віктор Ющенко, і отримувала президентську стипендію від нього 3 роки попідряд. Ольга озвучує одну із тем, за яку отримала президентську стипендію. Двічі була переможцем, його моя тема – дослідження ролі адаптерного протеїну РУК-775 в регулюванні біологічних відповідей клітини феохромоцитоми щура лінії PC12. Із її слів, коли була студенткою Київського національного університету, працювала в Інституті біохімії Національної академії наук в лабораторії сигнальних механізмів клітини. Та в 2014-му життя змінилося, каже вона. Коли ще чоловік військовий, і коли в 2014 році Росія почала війну проти України, він з перших днів брав участь у ній, був в Луганському аеропорту, дуже важко виходили. Кілька днів не було зв'язку, я дуже важко це все пережила. Коли він повернувся, я ще тоді для себе зрозуміла, що наукова діяльність – це круто, класно, мені подобається, але я хочу бути частиною Збройних сил України. Я поступила на військову кафедру, здобула військову спеціальність і приєдналася до лав Збройних сил України. Жодного моменту не було, що я пожалкувала. Я з гордістю приймаю той факт, що я сьогодні є частиною Збройних сил України. На запитання, чи важко жінці служити в війську, відповідає. Однозначно ні. Я взагалі не відчуваю різниці. В нас в Україні, мені здається, гендерна рівність. І жінка себе на рівні з чоловіком відчуває. До військового життя, каже, звикла швидко Ольга, учасниця бойових дій. Молодший брат – прикордонник. Днями повернувся з навчання у Британії. Батько – сапер. Весь минулий рік воював на запорізькому напрямку. Перемога буде за нами. Ольга не тільки фотографує, знімає відео, робить іміджеві ролики про армію та подає суспільству інформацію про свою частину та ЗСУ, а й складає фотоальбоми з матеріалів, які привозять бійці з передової. А тепер у співавторстві з колегами пише художню книгу, яка буде у вільному доступі. Записуємо інтерв'ю із хлопцями. Хлопці приїжджають із виконання завдань. Вони розповідають про виконання своїх завдань, де вони були, в яких населених пунктах, що вони робили, про їхні емоції, про їхні переживання, про їхні спілкування із місцевими жителями. Ольга каже, залишиться служити в ЗСУ і після перемоги, бо вважає службу в армії перспективною. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.